Дійсно. У Свалявському технічному фаховому коледжі відбувся благодійний ярмарок, присвячений збору коштів для підтримки українських військових. Захід об'єднав студентів, викладачів та місцевих жителів, які з ентузіазмом долучилися до доброї справи, прагнучи допомогти захисникам України. Свалявський технічний фаховий коледж «НУХТ» дуже багато проводить різних заходів саме для підтримки ЗСУ. Один із таких заходів відбувся у нас нещодавно, 28 жовтня. Це було як свято працівників харчової промисловості, так само це відбулося у нас ще така ювілейна невеличка дата, як 60 років коледжу, а також ми запросили ще дітей із Свалявської та ближніх ОТГ для проведення Дню відкритих дверей. На ярмарку можна було знайти багато цікавого – смачну домашню випічку, солодощі, різноманітні сувеніри. Побачити виступи творчих колективів, які додали святкового настрою та допомогли залучити ще більше учасників. Мета цього заходу, точніше тема даного заходу, це було відтворення закарпатських традицій. Завдяки спільних зусиль ми назбирали 55 тисяч гривень і ми їх відправляємо нашому випускнику, який наразі є на передовій. Я хочу так само дуже щиро подякувати всім організаторам, всім, хто долучився до такого дійства. Аби захід був колоритним та відображав традиції наших предків, до дійства долучилися і працівники Свалявського історичного музею. Надали необхідні реквізити, костюми та приладдя для учасників ярмарки. Ми їй допомогли сценаріями для того, щоб і також зробили виїзну експозицію музею прямо там на святі. Ми взяли речі з нашого музею, експонати, які використовувалися колись для приготування їжі. Це всі речі, які використовують для приготування. Одні для кукурудзо-сажалка, досить цікава річ, яку тепер дуже важко знайти. Це є опалювач металевий або фурчак, це старовинна паяльна лампа для того, щоб опалювати свиней. Подібні заходи виховують молодь у дусі патріотизму, соціальної відповідальності та активної громадської позиції. Відвідувачі ярмарку мали можливість спробувати крафтові товари краю – сири, варення, напої. Все пройшло дуже на високому рівні, ми всім задоволені. Нашу продукцію ми представляли, як і нашу продукцію, ту, яку ми виробляємо, і ту продукцію, яку виробляють інші виробники закарпатські. Тим паче, що ці всі кошти, які були зібрані, вони пішли на допомогу Збройним силам України. Це, звісно, потрібно всім долучатися до такого. Усі зібрані кошти, а це 55 тисяч гривень, будуть передані на підтримку українських військових, які наразі захищають Україну. Завдяки спільним зусиллям громади вдалося зробити свій внесок у допомогу тим, хто щодня ризикує своїм життям заради мирного майбутнього.